Мені хочеться поговорити про одну дуже важливу тему, яка є циклічною, вона повторюється у нашому просторі, і нам кожну таку атаку треба дуже активно відбивати. Справа в тому, що декілька днів тому я побачила пост Оксани Романюк, це директорка журналістської громадської організації «Інститут масової інформації». Як ви можете побачити зі скріна, Олексій Венедиктов отримав німецьку премію за свободу преси. Уже сам цей заголовок привертає увагу, тому що газпромівська консерва, яка працює на Кремль десятиліттями, раптом отримує премію за свободу преси. Це дно, яке неможливо пробити. І ще глибше, але, виходить, що пробивають, але дно було глибшим, ніж здавалося на перший погляд. Тому що, читаючи пост Оксани, я зрозуміла, що їй запропонували отримати премію разом з Олексієм Венедиктовим. І Оксана, на відміну від Олексія, не всеядна, їй пахне, і вона від цього відмовилася. Дозвольте мені зацитувати її слова для того, щоб не бути переповідачем. Прочитала, що Венедиктов став першим росіянином, який отримав німецьку премію за свободу слова. До речі, запам'ятайте, німецьку. Німці зараз дуже активно прагнуть якісь премії видавати постійно росіянам, ми про це поговоримо. А я, мабуть, стала першою українкою, яка від неї відмовилася. Організатори премії Palm Foundation написали мені ще навесні, що номінують мене спільно з Венедиктовим. Бо Україна, Росія, символізм, обидві країни постраждали. Але я не уявляю, як би я могла фізично стати на одну сцену і розділити одну нагороду з Венедиктовим. Службовим лібералом Кремля, політехнологом, який не раз просував кремлівську пропаганду, публічно називав Путіна своїм єдиним начальником, вихвалявся зв'язками з Лавровим, Пєсковим та іншими функціонерами і так далі. Цікаво, що Венедиктов був в курсі, що номінували нас обох. Йому також про це мали повідомити офіційним листом. І так само, я впевнена, він цілком в курсі моєї відмови від премії. Тим не менш, йому вистачило совісті піти і отримати цю премію. І розказати, що він перший русський журналіст, який... Фраза про «вистачило совісті», ви знаєте, совісті там уже давно немає, і ми про це теж поговоримо. Знаю, що за ці 9 місяців багато колег-медійників дивувалися виступом росіян на публічних заходах, де про Україну і відповідальність не згадували майже взагалі. Натомість розказували, як всі повинні їх підтримувати і рятувати. Для мене це також показник адекватності. Якщо російському громадянину не соромно зараз публічно розказувати про свою тяжку долю, отримувати премію, то він є тим, що ми називаємо хорошим. Тобто банальним зверхнім імперіалістом. А якщо все ж соромно і він говорить про провину і трансформацію, тоді є шанс на якийсь діалог у майбутньому. Я не маю претензій до організаторів, вони щиро дуже далекі від наших реалій. Це західноєвропейська християнська етика, миротворці простягнуть руки одне одному. Ми довго листувалися з ними і продовжуємо листуватися. Їм не просто вийти за рамки усталеної картини світу і зрозуміти, що відбувається тут. Але я знаю, що мені все ж вдалося викликати у них запитання і внутрішні дискусії. Попереду в нас багато роботи і багато роз'яснень, щоб розвіяти російську імперську магію. І от сьогоднішній ефір, знову ж таки, попри те, що мені мало хочеться займатися російським простором, але цей російський простор дуже сильно впливає на наш український, тому що, як сказала Оксана і як ми всі бачимо, дуже активна робота росіян іде на те, щоб бути представленими на різноманітних майданчиках, на різноманітних преміях у якості абсолютно паритетного партнера з українцями. Мовляв, ми відмежовуємося від Путіна і таким же чином боремося проти цієї системи і є такими ж жертвами цієї жахливої війни, яка розв'язана винятково Путіним, і тільки Кремль несе за це відповідальність. А далі йде гуманізація росіян і відбілювання всього і всієї відповідальності за ті злочини проти України, які є. Мені не треба дуже далеко йти за прикладами, але декілька прикладів з цієї серії я хочу вам нагадати, для того, щоб ви зрозуміли, що це робота, яка ведеться системно, і якщо ми не будемо давати дуже жорстку відсіч, якщо ми не будемо називати речі своїми іменами, більше того, якщо ми не будемо підкріплювати свої слова доказами, а не просто говорити, що от Венедиктов працював на Газпром, і от Венедиктов служка Кремля, то нічого не вийде. І зразу хочеться показати одне із відео, щоб зразу поняти, з ким ми маємо справу. Мы же что делаем? Мы проводим, в его понимании, освободительную операцию, защитную операцию.
в его понимании, не в моем. Я с ним в этом не согласен, сразу оговорюсь. Олексій Венедіктов повторює тези Кремля слово в слово. Причому він це повторює, не даючи детальних пояснень, що у цього немає підґрунтя, а цитуючи Путіна і говорячи, що я наводжу просто точку зору свого хазяїна, господина, от так от. І насправді прикладів ще буде декілька для того, щоб, можливо, комусь на майбутнє треба буде відповідати європейцям з прикладами стосовно того, чому Венедіктов кремлівська консерва, вони будуть яскравішими. Тому що фраза про те, що Венедіктов називає війну проти України освободительною війною, це просто продовження російської пропаганди. Це не переказ слів Путіна, тому що ні у кого в голові не залишається слів стосовно того, що це сказав Путін. У всіх залишаються в голові слова, що це освободительна війна. І Венедіктов просто трошечки хитріше, ніж Скабєєва і Соловйов, веде свою політику. Хоча тези у нього абсолютно ідентичні. І якщо говорити про ті приклади зведення України і Росії на одному майданчику, то, звичайно, ми всі пам'ятаємо, що відбувалося у Ватикані на Великодні свята. І зараз, звичайно, ми можемо повернутися до слів Папи Римського, яке оце він недавно всі тішилися і перепощували після всіх зашкварів Папи Римського, що він сказав, що війна в Україні, її можна порівняти з операцією нацистської Німеччини. І я бачила дуже такий гострий коментар Зої Звіняцьковської в Фейсбуку, і мені здається, що цей коментар дуже-дуже сильно поєднується класно з останньою заявою Папи Римського. Тут хочеться згадати, що католицька церква мало коли так ганьбилася, як за часів Другої світової, коли категорично заплющила очі на Голокост і вперто робила вигляд, що нічого такого не відбувається взагалі. 50 років по тому папа Іоанн Павло II конкретно за це перепрошував в Єрусалимі. Тобто порівняння може виявитися занадто вдалим. Занадто вдалим, дійсно, тому що коли Папа Римський говорить про злочини Росії, проводячи паралелі з злочинами нацистської Німеччини, то папі варто згадати також, яку позицію займав Ватикан тоді і яку позицію займає Ватикан зараз. І в які потворні картинки все це виливається. Ригають всі. В эти сложные и постыдные времена для человечества я бы хотела сказать, что я русская, и я люблю Украину. Они пытались настроить две страны друг против друга. Неважно, палестинец ты, израильтянин, украинец или русский. Это неправильно, что дети в 21 веке должны укрываться в подвалах и жить в бомбоубежищах. Я русская, и я против войны. Я так розумію, цей вираз, це був вираз типу скорботи, але насправді єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму. І робота папи, вона, зокрема, легалізує роботу менш святих структур, які теж намагаються звести українців, росіян і навіть інколи білорусів під одним дахом. Знову ж таки, згадаємо ситуацію з Нобелем. Нобелівську премію миру отримали правозахисники з України, з Росії і з Білорусі. Але питання в тому, що якщо ми візьмемо, наприклад, цитати одного з представників центру «Меморіал», який представляє Росію, то ми знову ж таки побачимо, наскільки руйнівну силу отримують ті, хто отримує доступ до різноманітних міжнародних платформ завдяки Нобелівській премії миру. А Меморіал отримав такий доступ, і він тепер може транслювати всю цю херь на весь світ. Ну и, конечно, приятно, что это и символ того, что борьба за права человека не имеет границ. То, что эта премия присуждена одновременно с нами и Олесю Беляцкому и Центру гражданских свобод, это, по-моему, прекрасное решение, показывающее, что этот приоритет выше вот этих вот государственных так называемых интересов, национальных идей и всех прочих фикций. Вот государственных так называемых интересов, национальных идей
и всех прочих фикций. Есть права человека, есть люди, для которых, собственно, и должны существовать правительства, ради которых должны существовать. Ну, есть вот это вот все псевдоідеї, какие-то государства, можливо, ця фраза звучить таким собі сарказмом у відповідь на слова Путіна. Але насправді, коли представник меморіалу говорить про те, що є вот права чоловіка, а є вот эти какие-то так називаємо інтереси государства, то ми, знову ж таки, можемо накласти цю думку як на Росію з так називаємими інтересами государства. І він міг би продовжити і сказати, що Путін своїми так називаємими інтересами государства проводить злочинну діяльність, злочинну війну проти України. Але, знову ж таки, ці ж слова можна накласти на те, що Україна обороняється і хоче зберегти свою державу, но, опять-таки, так називаємо національні интересы, они вот что-то такое псевдо, а насправді саме головне – права чоловіка. Хоча, як ми розуміємо, головне право людини на життя – це те, що знищує, зокрема, Росія. І погоджуватися на те, щоб брати такі премії в період, коли Росія веде відкрито терористичну війну проти українців, це дійсно треба забувати про совість у цьому випадку. Але забувають про совість не лише російські функціонери, які з радістю хапаються за кожну можливість з'явитися на міжнародному майданчику, постояти з хрестом, сказати, що я руська, но я проти війни. Але також цинізм, як ви розумієте, проявляється не лише з їхнього боку. Тому що давайте згадаємо, наприклад, те, що Зеленському пропонували отримати премію ЗМІ за свободу в Східній Європі. І, зокрема, президент мав розділити, наш президент України, президент держави, яка зараз обороняється у війні, яку проти неї веде Росія з допомогою Білорусі, значить, президент України мав отримати це разом з лідеркою білоруської опозиції Світланою Тихановською і російською журналісткою Маріною Овсянніковою. Тобто, ви розумієте, на 3-му місяці дуже активної фази вторгнення Російської Федерації і на 9-му році війни Росії президенту України пропонують премію розділити з пропагандисткою, поставивши їх приблизно на один і той же важель. На щастя, тоді скандал був такого рівня, що Овсянніковій премію ніяку не дали. І це, звичайно, не та ситуація, яка відбувається зараз з Оксаною Романюк і Олексієм Венедіктовим, тому що, знову ж таки, якби давали премію Венедіктову і Зеленському, то тут ми, знову ж таки, могли б дуже активно і сильно відбити цю позицію і пояснити, чому Венедіктов не заслуговує на отримання цієї премії. З іншого боку, те, як активно іноді юзають українські журналісти слова самого Венедіктова, заглядаючи йому в рота, викликає в мене сумнів, наскільки взагалі українська журналістика ознайомлена з тими тезами і з цією злочинною діяльністю, яку Венедіктов веде дотепер. Тому що фактично його просто відбілили і виставили, знову ж таки, відірваним типу від Газпрому. А для чого його виставили відірваним від Газпрому? Ну, для того, щоб можна було потім отримувати такі правозахисні премії. Що у нас там іще? Ще нещодавно Олаф Шольц, канцлер Німеччини, вручив премію співзасновниці російського меморіалу Ірині Щербаковій. Вона там і історикиня, і публіцистка, і займається питаннями сталінізму і так далі. Але, ви розумієте, дивовижна якась тяга німців останнім часом вручати постійно якісь премії миру чи премії, які відзначають заслуги росіян у поступі до миру, саме в період, коли Росія веде проти України найжорстокішу фазу цієї війни, яку вони почали в 2014 році. Надзвичайно світ зараз переймається тим, щоб росіянчикам давати якісь премії в цей період. І ще одна премія у мене тут записано. І ще одна премія, яку нещодавно отримали росіяни, це російський опозиціонер Володимир Кара-Мурза став лауреатом премії імені Вацлава Гавела
з прав людини, яка визначає видатні дії громадянського суспільства на захист прав людини в Європі та за її межами. Я так зрозуміла, що росіяни зараз найкраще захищають права людини в Європі та за її межами. І саме тому треба постійно їм вручати якісь премії. І це питання не стільки про росіян, скільки про світ, у якого з оптикою дуже сильно щось не спрацювало. І оце неспрацювання, воно завжди грає чомусь проти нас, і грає проти нас дотепер, навіть в той період, коли зрозуміло, хто проти нас веде війну. Очевидний агресор і терорист. І його навіть не треба вигадувати і доводити, що це він. Але тим не менш, ми беремо представників держави-терориста і починаємо роздавати їм ті чи інші премії, або зводити їх на спільних преміях разом з українцями, бо це ж найкращий спосіб вирішення конфлікту, як ви розумієте, а не допомоги Україні перемогти у цій війні. Тут же ж, наприклад, цього року українцям, журналістам України дали спеціальну премію, спеціальну згадку. Пулітцерівська премія згадала про українських журналістів, але водночас Пулітцерівська премія зовсім не переймається тим, щоб позбавити таки Волтера Дюранті свого призу, який він отримав за роботу 32-го року, в якому заперечував Голодомор в Україні. Зараз, коли Голодомор є доведеним, війна Росії є доведеною, робота Волтера Дюранті на Кремль є доведеною, ми всі абсолютно знаємо, як Кремль завжди використовував журналістів, немає ніякого поступу від представників премії Пулітцера для того, щоб позбавити Волтера Дюранті цього звання. А останнє, що я знайшла, це реліз, якому 20 років, це реліз 2003 року, спеціальну дату включаю, в якому розповідається про те, що так, дійсно, от Волтер Дюранті отримав премію за ті репортажі, які він писав, коли Голодомор був в Радянському Союзі. Там далі йде абзаци про те, що Голодомор був в Україні, це жахливий злочин, але премії ми не будемо його позбавляти, тому що у нас немає достатніх доказів стосовно того, що його дії були зумисними. Ви розумієте? Немає достатніх доказів, що дії Волтера Дюранті, мало того, у запереченні реальності стосовно того, що відбувалося. Тобто це відсутність журналістської роботи, адже зараз у нас є документальних свідчень про фактичні вбивства, масовий геноцид українців, якого він не помітив. Але не помітити геноцид українців, дуже просто, тому у нас немає якихось прямих доказів, що дії Волтера Дюранті були зумисними.